змозі ставати спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українка Юля знову звертається до депутатів. Слуга, скільки може це продовжуватися далі в оригіналі? Це вже якийсь маразм. Пішла сьогодні на базарчик, у нас тут був. Думаю, куплю огірочок, помідорчик за копійки, прошу замітіть, у сільського населення, яке тяжко працює, щоб продати його за копійки. Нема базарчика. Чого нема? Їх перенесли з одного місця в друге, і уже і на цьому місці не можна. Їх ганяють мусора, не можна торгувати. Тобто, коли почалась війна і в супермаркетах не було гуманітарки, не було чим торгувати, якщо ви пам'ятаєте, пусті полички. І село приїжджало і привозило свою продукцію, фрукти, овочі, м'яса. Це можна було. А коли зараз уже все є, то селу не можна. Тобто у війну простим людям з села не можна продавати свою продукцію. То, що для них не виділені ніякі місця, тому що всі ці місця застроєні супермаркетами і здоровими магазинами. Та йоб твою мать, коли прості люди будуть мати можливість вижити тут? Ще одна дівчина в своєму зверненні зазначила наступне. Шановний пане президенте, звертаюся до вас від імені усіх стурбованих і обурених тим станом, що зараз відбувається, де обіцяний вами слуга народу, який у серіалі робив все можливе для людей, а в реальному житті ви нас просто добиваєте. Так, війна, але жити треба. За що нам далі платити прийдеться? За дороги, по яких ходимо? За воду в колодязі? Чи, може, повітря, яким дихаємо? Взяти, наприклад, звичайну сім'ю, де мама в декреті, яка отримає ті нещасні 860 гривень, чоловік отримує мінімальну зарплату, які йдуть на комунальні послуги і трошки лишається на їжу. А далі? А потреби дитини, памперси, дитячі суміші, одяг, адже дитина росте. Як на 860 гривень ростити дитину? А якщо хтось у родині захворіє, ціни в аптеках просто космічні. А ви, пане президенте, замість того, щоб повертати людей назад в Україну, навпаки, їх тільки виштовхуєте за кордон. Замість того, щоб підняти популяцію, навпаки, робите все, щоб жінки не народжували дітей, бо фінанси не дозволяють. Проте ви зробили земельну реформу, зробили платну доставку газу, зробили телебачення платним, і ви цим пишаєтеся, слуга народу. А ми так сподівалися, що життя налагодиться, а стає все тільки гірше і важче виживати. Так, війна, так, всім важко. Але тоді тільки один шлях в Європу. А ви впевнені, що після хорошого життя там, сюди багато хто захоче повернутися? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.